У Грузії день жалоби за жертвами повені. У воді, що накрила Тбілісі після потужної зливи, загинуло 13 людей. І ще щонайменше 10 зникли безвісти. Волонтери допомагали рятувальникам до пізньої ночі. Серед них був і колишній гравець київського «Динамо», а тепер віце-прем'єр-міністр енергетики та природних ресурсів Грузії Каха Каладзе. Після повені десятки будинків лишилися непридатними для життя. Влада обіцяє влаштувати тимчасовий притулок для сотень потерпілих. На території, яка найбільше постраждала від стихії, опинився Тбіліський зоопарк. Тварини гинули у воді і розбігалися, їх відловлювали на вулицях міста, а хижаків довелося навіть вбити. Скільки саме тварин втратив зоопарк, поки що з'ясовують. Про грузинську повінь далі без коментарів. Сейчас Давид нам на камеру скажет. Саня, тебя увидел, обрадует.